сьогоднішній день дуже-дуже важливий, тому що вона відпускає у минуле, у далеку далечину своє дівоче прізвище. І перед тим, як зняти з голівоньки весільну фату і зав'язати хустку, я хочу попросити нашу наречену підійти до спеціально приготованих кульок, яскравих і веселих, таких як вона сама. На кожній кульці написати літеру свого дівочого прізвища Шуляковська. Подумки поцілувати і відпустити назавжди, щоб більше ніколи дівоче прізвище до тебе не повернулося. Там Алла стоїть, дивиться. Ту-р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 у